характеристики цієї машини. Об'єм її складає 12 кубічних метрів. Сила, максимальна сила всасування може бути 400 бар. Вже машина показала себе дуже класно. Наприклад, вчора ми працювали на вулиці Садовій, і ту роботу, яку ми повинні були б з нею виконувати, ну, годин 12, вона виконала за півтори години. Дозволила зберегти час, дозволила зберегти ресурси. І далі ми вже розуміємо, привчаємося, де її найефективніше використовувати. Хлопці навчалися в Німеччині, коли її отримували, цю машину. Хочу зазначити, що дуже дороговартісна машина, вона коштує більше 700 тисяч євро. І строк її очікування після замовлення більше ніж півтора року. Тому англійці, які замовляли цю машину, коли дізналися, що вона потрібна для України, вони відмовилися від свого замовлення, і німецькому фонду вдалося викупити цю машину для того, щоб доставити їх саме до міста.